Під пилами робочих гілки дерев падають зранку, знищують зелені насадження, запевняють люди з зубастим інвентарем заради розширення дороги. Розширення дороги буде, дівчина. Здесь? Да. І скільки вже дерев вирубили, скільки повинні? Это решает горисполком, а не мы. Вот, которые возле дороги, все будут убираться. Будут расширяться дорога. Утім, завершити вирубку робітникам не дають захисники зелених насаджень. Прямо під працюючою технікою люди стали навколо дерева. На всіх інших роблять написи фарбою. Ми пишемо «Я живе», зробили надписи «Не убій», «Хочу жити». Следующая наша надпись будет «Не укради». Зусилля «Зеленого фронту» підтримують і місцеві мешканці. Ради розширення, я думаю, не стоїть. Ні. Тільки щоб розширити дорогу, це неправильно, мені кажеться. А нужны вообще деревья? Звісно, це кислород, це ж діти здесь, старики всі. А як же, деревья нужны. Город дуже наводнен машинами. І все більше і більше вирубаються деревья. Свежего воздуха все меньше и меньше становится. Я, конечно, против этого всего. У нас в городе и так экология страдает по всему городу. Они важны не только здесь, а в общей массе города. Это красота города. Ну вот что красивее, асфальт или деревья, парки, скверы? На проспекті знищили вже близько двох десятків дерев. На цьому робочі не зупиняться, каже Олег Перегон. Захисники зелених насаджень планують звернутися в усі правоохоронні органи та екоінспекцію. Около 6 тисяч деревів, які ростуть на Московському проспекті, вот, вдоль вот этой магістралі. Якщо це 6 тисяч деревів просто так, без єдиного документа вирубить, то фактично город буде лишен не 6 тисяч, а по одному из городских постановлений взамен каждого срубленного надо посадить 5 новых. То есть 5 у 6 – 30 тысяч деревьев город не получит. Для чого знищуються дерева та скільки їх залишиться на Московському проспекті, директор профільного департаменту міськради Віктор Кітанін одразу відповісти не зміг. Лише пообіцяв дати доручення з'ясувати ситуацію. А робітники, які завдяки зусиллям людей змушені були поїхати з місця виробки, пообіцяли повернутися і продовжити вже у п'ятницю вранці. Анна Черемнова, Євген Руденко, агентство телевидения «Новости».